У Вільховецько-Лазівській опорній школі будують одразу три нові корпуси. Педагоги кажуть, потреба в реконструкції назріла давно, адже діти навчались у трьох будівлях, дві з яких були в аварійному стані. У непристосованих приміщеннях знаходились харчоблок та бібліотека. Зараз у школі 570 школярів, працює 68 педагогів. Класів не вистачає, тож діти змушені навчатись у дві зміни. З року в рік кількість учнів зростає, проблемою є ще відсутність у школі спортивної та актової зали. Щоб юні мешканці гірського села навчались у належних умовах, у Вільховецькій громаді розробили проект реконструкції опорного закладу освіти. Зараз тут добудовують новий навчальний корпус, спортзал з роздягальними та харчоблок. З самого початку заснування громади під керівництвом нашого голови Тіріка Михайла Михайловича назріла така проблема у реконструкції нашої школи і розбудовою трьох корпусів. Навчальний корпус на 250 місць, спортивної зали, харчоблок новий і коридор довжиною 51 метр і 6 шириною, що зв'язує, що поєднує ці три корпуси у одне ціле із даним корпусом, що навчальним корпусом. Вартість новобудови становить 54 мільйони гривнів, а даний час профінансовано 3,5 мільйони. Будівельні роботи стартували в травні минулого року. За півтора року новобудову звели під покрівлю. За сприятливих погодних умов до кінця року планують перекрити дах над частиною будівлі площею 250 квадратних метрів. На даний час виконані роботи повністю до даху. День в день працюють робочі бригади. Було три бригади спочатку, тепер дві бригади працює. На об'єкті працює підрядна організація КІК, яка стала переможцем тендеру. Зараз будівельники готують матеріали для перекриття даху над частиною будівлі. На даному моменті обробляємо ліс, починаємо робити покрівлю. Думаємо, що десь три неділі, максимум місяць на цьому, де ми з вами стоїмо, буде криша повністю підключена. Новобудова буде енергоощадною та облаштованою згідно з сучасними вимогами до освітніх закладів. У Вільховецько-Лазівській школі сподіваються, за умови стабільного та повного фінансування, проект вдасться завершити наступного року, і 1 вересня школярі сядуть за парти вже в нових затишних приміщеннях.